Представники міської і обласної спілки ветеранів Афганістану до Великодня зібрались біля меморіалу загиблим воїнам-інтернаціоналістам. Головна мета – привести до ладу територію так званого Афганського скверу. Сьогодні ми проводимо уборку території цього пам'ятника нашого меморіального комплексу і приймаємо рішення, яким чином буде увіковічена пам'ять тих хлопців, які загибли вже на цій війні. Я думаю, що силами громади і нашими взносами і участю небайдужих громадян ми зробимо тут, на цьому місці, ще і пам'ятний знак з переліком прізвищ тих осіб, які віддали своє життя вже на цій війні. Завдяки патріотичному вихованню йшли на війну як тоді, так і зараз за покликом серця, говорять ветерани. Тому з початком російської агресії чимало сумчан, які воювали в Афганістані, стали на захист рідної землі. В той час зовсім друга була сторінка нашої епохи, друга страна, можна так сказати. Тому служити в армії – це було почесне обов'язок кожного громадянина. І тоді нікого навіть мислі не було, що там іти в армію, не йти в армію. А коли ти вже призивний і тобі кажуть, що тебе, ну, я вам скажу, ми підписували якісь бумаги, там було написано, обов'язково служити там, де, якщо по-русски, там, де прикаже Родина. От. І тому, по большому счету, багато ребята, багато хлопців узнали, що вони йдуть в Афганістан уже в учебках. Тому там добровільно, недобровільно, добровільно. Тому що ми йшли добровільно служити, захищати свою країну. І тому зараз у нас тут є теж пропозиція. Оце є парк у нас, оцей парк всі в місті вважається, як він афганський парк, всі про це знають. Ну, тут є церква, тут є хлопці АТО, пам'ятник. Наші пам'ятники, хлопці, ті, що загиблі, ми вже казали, ті, що загиблі вже наші афганці в цю війну, наші сумчани. Цей парк повинен стати, надбати статус парк ветеран. І це ми вийдемо на це предложено до сумської ради. Парк ветеран. Хай тут збираються всі ветерани. Це дуже почесна назва людини – ветеран, з великої букви. Завітав до ветеранів-афганців депутат Сумської обласної ради Анатолій Єпіфанов. Він не один десяток років допомагає як міській, так і обласній ветеранським спілкам. Анатолій Єпіфанов поспілкувався з афганцями та на знак поваги подарував їм свою нову книгу «Чому війна?».